нас поруч сидить наш добрий давній друг, прекрасний співак і музикант Максим Любачевський. Скажи, Максиму, будь ласка, а які Новий рік і Різдвяне свято тобі найбільше запам'яталося? Може, були якісь курйозні, може, були надзвичайно цікаві зустрічі? Ви знаєте, мені запам'яталось два нових роки. Я працював на теплоході «Южная Пальміра» і зустрічав Новий рік в Ялті. Вот, это было незабываемо. При всем шторме, при всей качке это было очень, очень ярко. И второй год, это буквально 2013 год, я встречал, знаете, с корабля на бал, только не с одного корабля, а с пяти кораблей сразу. Вот, поэтому мне очень понравилось, и это было действительно весело. Радовать народ. Богдана, пам'ятаєте фільм, здається, називається «Самолетом, поездом, автомобилем», там, где они встречали Новый год. Сначала они пытались его встретить в самолете, потом в поезде, у них это никак не получалось. Было ли такое у тебя? Нет, у меня не было. Я всегда встречаю, но всегда поздравляю своих родных, я дозваниваюсь до них. Вот. А если я присутствую дома, то, конечно, мы очень ярко отмечаем. Я, Максиме, бажаю тобі від імені і Насті, наших телеглядачів, ще багато-багато щасливих нових років і різдвяних свят попереду. І щоб не було, як в тому анекдоті, скоро Новий рік, а я ще дотепер стидаюся за минуле.